Найкращі друзі людини, але поки що без друзів людей. 39 песиків без дому перебувають у реабілітаційному центрі по утриманню безпритульних тварин. Та сьогодні для них є гарна новина. 29 листопада до чотирилапих друзів із смаколиками завітали учні гімназії номер 1 імені Георгія Вороного. Ми сюди приїжджаємо, адже ми хочемо допомогти нашим друзям чотирилапим, і нам подобається влаштовувати благодійні акції. Це вже наша не перша акція. Минулому році ми також приймали участь, але ми їздили не в цей притулок. Ми любимо тварин і хочемо допомогти їм. Цього разу юні активісти привезли із собою спеціальний корм для песиків, а також сертифікат на ветеринарні послуги, кошти на який збирали учні школи, а найактивніше – першачки. Разом вони і вирішили, куди їх спрямувати. Коли живе школа? Школа живе тоді, коли в ній щасливі діти. І щасливі діти вони коли? Тоді, коли їх оточує добро, любов. І коли самі діти стають ініціаторами таких благочинних вчинків, благодійних акцій, оце заради того, чого ми працюємо, заради того батьки виховують наших дітей. Дуже приємно відзначити те, що така акція проводиться в нас не вперше. І ви знаєте, найціннішим є те, що навіть ще в минулому році до мене прийшли діти і кажуть, а ми хочемо. Окей, це дуже класно, коли діти хочуть, коли діти самі прагнуть. І ви знаєте, сьогодні тут у нас представники учнівського самоврядування, це діти старших класів, але брали участь у цій акції, уявіть собі, навіть наймерніші дітки з 6 років, наші першокласники, другі, треті, четверті, до речі, були найактивнішими. І сьогодні вони разом з нами передавали своє тепло сердець, свою любов і своє добро. І коли діти з любов'ю і турботою ставляться про наших братів менших, про чотирилапих друзів, вони будуть справжніми людьми. Я дуже вдячна діткам, які старалися, які небайдужі до цього, які поважають тварин, значить вони їх поважають, люблять, шанують. І будемо надіятися на те, що будуть до них відповідно відноситися. Дуже дякуємо за те, що вони нам зробили сертифікат на ветеринарні послуги. Ми зробимо стерилізацію, вакцинацію. Зробимо так, щоб нашим тваринам було краще, ще краще. І дякуємо за те, що вони до нас завітали. Хай приїжджають чаще. Питання безпритульних тварин – одне із актуальних на сьогоднішній день. Краще, ніж купувати собі чотирилапого, завітайте до Центру реабілітації безпритульних тварин. Можливо, саме там ви знайдете собі друга, якого так давно хотіли. Ми сподіваємося, що у цих чотирилапих друзів знайдуться хазяїни і заберуть їх до себе.